Нестача правильних інструментів змушує вдаватись до ризикованих методів. Кінець бородатим експериментам. Завдяки новому універсальному тримеру Philips зі спеціальними насадками ти легко знайдеш образ і будеш готовий до нового дня, як ніхто в цьому ліфті. Та борода – це не все. Доглядай також за волоссями тілом із 14 насадками у комплекті. Innovation and you. Philips.